По енергоефективності. Окрім того, що ми компенсовуємо людям високий тариф, ми повинні зменшити енергоспоживання в країні. Таким чином, зменшити витрати, які ми витрачаємо на придбання природнього газу вугілля. Коли ми опалюємо атмосферу за мільярди доларів, ми опалюємо атмосферу. Часу на це не існує. Ми зробили просту, зрозумілу програму. Є державний ощадний банк, який компенсовує придбання негазових котлів 20% компенсації, який дає 30% компенсації на енергоефективність в квартирах і в житлових будинках. І 40% на ОСББ. У вас зараз в середньому ріст місцевих бюджетів плюс 40%. Більш важливого завдання, ніж допомогти людям поставити котли, завдяки чому люди будуть платити менше тарифів, немає. Державний бюджет дав 400 мільйонів від себе. Я вимагаю від кожної території прийняття рішення щодо співфінансування програм компенсації по придбанню котлів і утеплення будинків і квартир як це було зроблено у Львові і в деяких інших містах. Ваше завдання призначити. Одного заступника я вам цю команду давав з півтора місяці тому на рівні області і района, відповідально як за субсидії, так і за програму енергоефективності. І цей чоловік повинен зранку до ночі займатися тільки цим. Інструмент ми вам дали Державний Ощадний банк. Гроші ми дали, частину грошей ми децентралізували і дали вам ці гроші на місця. Вони у вас є. Припиніть, будь ласка, через корумповані схеми відправляти ці гроші на одну чи дві хату, щоб 100% начебто було утеплений один будинок. Там ця вартість утеплення коштує так, що можна пів квартала утеплити. А віддайте ці гроші на компенсацію конкретній сім'ї, яка зможе купити котел, яка поміняє вікна, яка утеплить квартиру чи будинок. Всі інструменти у вас в руках.